На Буковині Служба безпеки України задокументувала факт вимагання і спільно із військовою прокуратурою Західного регіону затримала під час отримання неправомірної вигоди посадовців Державної податкової інспекції Головного управління Державної фіскальної служби у Чернівецькій області. Тобто, якщо конкретніше, то це посадові особи, це є заступник начальника Державної податкової інспекції, він же начальник управління оподаткування фізичних осіб Державної податкової інспекції у місті Чернівцях, Головного управління Державної фіскальної служби в Чернівецькій області та начальника відділу податкового контролю фізичних осіб цього ж управління. Чиновники вимагали хабар від підприємця в розмірі 65 тисяч гривень, пообіцявши йому зменшити до мінімуму суму штрафних санкцій за порушення вимог податкового законодавства, виявлених під час проведення відповідної фіскальної перевірки. Кошти підприємець мав перевести на визначений рахунок підконтрольної комерційної структури. Зрештою, він це і зробив, а вже коли згадані податківці підписували у службовому кабінеті акт перевірки, їх і затримали правоохоронці. Співробітники управління Служби безпеки України в Чернівецькій області та працівники військової прокуратури Західного регіону. Це відбулося 3 грудня 2015 року вчора. У службових приміщеннях Державної податкової інспекції та за місцем проживання згаданих осіб було проведено обшуки. Військовою прокуратурою Західного регіону розпочати кримінальне провадження за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Наразі тривають невідкладні оперативно-слідчі дії і вирішується питання про обрання запобіжного заходу цим двом службовцям. Додатково санкція статті 368 частина 3 передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 5 до 10 років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на срок до 3 років із конфіскацією майна та спеціальною конфіскацією. Мова йде про предмет хабара.